В Україну прибули два транспортні літаки Сполучених Штатів Америки, які доставили близько 130 тонн боєприпасів для потреб Збройних сил України. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Це чергова партія в рамках допомоги Збройним силам на загальну суму 200 мільйонів доларів, яка була схвалена президентом США Джо Байденом у грудні 2021 року. Резніков зазначив, що загалом Україна вже прийняла 15 літаків за допомогою, загальною вагою понад 1200 тонн. Oh,